Це подружжя Бориса та Євгена Приходьки. Сьогодні сьома доба після трансплантації нирки. Дружина стала донором для власного чоловіка, хоча вважала, що таке неможливо. У нас різна мала бути група крові. В армії мені поставили неправильну групу крові. То я собі третя група крові. Коли прийшлося шукати донора, мої всі родственники поробили, всіх оказується третя, тільки у мене перша. Все, давай шукати, хто у нас першою групою. Оказалося, що жінка і син. Операцію з трансплантації зробили 27 квітня. Тривала вона близько 5 годин, розповідає керівник групи експертів з трансплантології при департаменті охорони здоров'я Хмельницької ОВА Олексій Підмурняк. Аналізи, все обстеження було виконано безкоштовно з оплатою за державні кошти. Виконували ми трансплантацію разом з колегами зі Львова, першим медичним об'єднанням. Процес виконання операції був нескладним, без ускладнень. Особливості відбувалися після операційного періоду, тоді, коли підбираються медикаменти, які знижують імунну систему настільки, щоб не було відторгнення. Пацієнта сьогодні сьома доба, в принципі, ми могли би їх і на п'яту добу виписати, але ми хотіли ще за ними поспостерігати, вони абсолютно спокійно перенесли післяопераційний період в задовільному стані. Це друга операція із трансплантації нирки в області, розповідає Олексій Підмурняк. Першу робили торік. Сьогодні подружжя готують до виписки, вимірюють тиск і сатурацію. Основна задача – це розуміти правильність прийому медикаментів і правильність здачі аналізів тоді, коли це необхідно. Я вам дав пам'ятку таку спеціальну, там, де буде чітко записано препарат, який п'ється, що йде і коли які аналізи робити. Борис Приходько ділиться, що хоче зробити одразу після повернення додому. Походити по селі, по лісі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.